Um evidão em China, peșia facetie de cultură, naționalității și religiei, a administrației raionale de stat, doamna Mihailova Svetlana Sergei. Дорогі жителі села Поляни, шановні наші гості, шановні наші учасники чудового цього колективу, я рада вітати вас, тому що дійсно сьогодні у вас свято. Ми побачили, які гарні традиції національної культури зберігає і примножує цей чудовий колектив. Я хочу подякувати від усієї душі керівнику Марії Басараби. І скажу, що ми, як відділ культури, завжди будемо підтримувати збереження, зберігання всього цього чудового надбання народу, яке є в селі Поляни. Завжди бажані гості на районі, на обласній сцені є цей чудовий народний колектив. І я дуже рада, що він вийшов на міжнародну арену. І надіємося, що неодноразово стане лауреатом різноманітних міжнародних конкурсів. Звичайно, колектив вже був відзначений і буде ще відзначений подяками, і не тільки подяками, тому що у нас є традиція в кінці року, коли є звіт усіх народних колективів, які є у нашому районі, в районному будинку культури. Ще раз дякую вам. Дякую вам, Річко, за це чудове. І надіюсь, що ви в подальшому будете зберігати чудові національні традиції, які всі люблять, і я теж в тому числі. Дякую вам.